Як наші флаєри, міс Кроулі? Готовісінькі! Відтворці фільму «Нікчемний я». Бувай Гею, бувай Рорі, бувай Нікі, бувай Моу, бувай Нельсон, бувай Ханна, бувай Теск, щасти, Каспер! Ей-ей-ей, що за прикол? Конкурс виконавців! Уявляєш, навіть твій сусід, той директор гастроному, той оцей півень, он він! Геть кожен у місці мріє співати на цій сцені і стати зіркою! Все гаразд? Так, я в нормі, дякую. А ви як? Студія Illumination представляє фільм «Співай».